Доброго ранку, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому випуску новин зі світу FIFA та FIFA Ultimate Team. Подивимось на контент, який в нас вийшов, обговоримо завдання, які вам обов'язково треба виконати. І найцікавіше, в нас є кілька зливів стосовно EAFC 2024. Буде цікаво, тому заваріть кави та приємного перегляду. Перш ніж ми почнемо, важливе питання саме для вас, мій глядач. Мені цікаво, наскільки критично для вас дивитись стріми на платформі YouTube, а не на платформі Twitch. Останній стрім ми проводили саме на Twitch. В нас було більше людей, ніж зазвичай на Twitch при рестрімі, але менше, ніж в середньому, якщо я стрімлю на обидві платформи. Для мене це дійсно важливо. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, наскільки для вас критично це питання, і я буду стосовно цього приймати вже рішення, вивчивши всі ваші відповіді. Дякую. Отже, у нас вийшов в п'ятницю досить цікавий контент. По-перше, давайте розпочнемо з того, що з'явилися нові Daily Login Upgrade Tots. Ми про це говорили вже в попередніх новинах, в предікшені, що таке СБЧ, ну, купа СБЧ на нас очікує. Їх цілих 22, тобто це багато. І, я не знаю, ставте собі, наприклад, якісь повідомлення, як я роблю в телефоні, в календарі роблю повідомлення, задля того, щоб не провтикати, тому що там на нас очікують досить цікаві нагороди. Якщо ми виконуємо всі, то ми отримуємо, така в нас є непоганий такий малюнок, ілюстрація від Джейка, ми отримуємо 5 паків 80 плюс плеєрс, 83 дабл плеєрс пак, 8 гравців серії А, далі в нас тут по лігам, де так, Ла Ліги, Ліги 1, АПЛ, Бундесліги і так далі. І за 22 і 20 виконання, у нас тут 5 гравців 84+, і 5 гравців 85+. Тобто це нагороди, які ви отримуєте банально за те, що будете кожного дня пригадувати, що вам потрібно бронзового гравця одного обміняти задля виконання цього СБЧ. Також нас вийшло 82X10 апгрейд, який коштує 38,6 тисяч монет, і він дуже сильно забустив фодер, тому якщо ви прислухались, я в кожному майже відео і в новинах, і в аналізі маркету, де я тільки не казав і на стрімах про цей фодер, тому якщо купили, вітаю, ви вже заробили там десь X2 на 83-му, ви вже заробляєте на 85-му багато, і я думаю, що далі фодер буде тільки рости, тому мої вітання, молодці. Якщо ви будете збирати цей пак, то я думаю, що потрібно його приберегти до тоців, як і будь-який пак, який ви відкриєте. Чому? Тому що в нас не вийшло жодної промо-команди. І тут я помилився. Я думав особисто, що EA зроблять щось на кшталт того, як було в нас перед тоті, коли ми мали промо-команду в паках, яка в собі, в якій знаходились гравці з попередніх промо. Так, але цього разу EA вирішили що зробити? Вони вирішили стопнути повністю промо і засипати нас купою СБЧ. Задля чого це робиться? Все просто. Вони хочуть, щоб ви обнулили свої клуби, щоб ви в ТОЦ івент зайшли з командами, в яких буде просто основний склад і все. Чому? Тому що тоді ви будете відкривати паки. Все просто. І, виходячи з цієї теорії, так, ми отримали вже вчора, в суботу, нестандартний контент. Зазвичай такого не відбувається. Але нам дали 83+ апгрейд. Один гравець з рейтингом 83 і вище коштує всього лише 5 тисяч монет. Тобто це дешево і він repeatable. Ви можете виконувати його скільки завгодно. Що це в нас означає? В нас іде будь-яка рарна картка вже не по квікселу. Тобто у вас буде клуб чиститись, чиститись, чиститись. Також ми отримали гравця Road to the Final. Ліга, це в нас Ліга Європи, так? Рома і Темі Абрахам. Дуже прикольна картка. 90% в нього лайків. Знову ж таки, ми вже з вами знаємо, так? Хто регулярно дивиться новини, що це багато для гравця. 147 тисяч його СБЧ коштує. І це в нас вже з урахуванням того, що фодер піднявся. 4-4 фінти та скіл мувс. Дуже цікаві стати. І якщо виграє Рома в нас в Байера в полуфіналі, ні, в нас у всіх є Діабі, то він отримує п'ятірочку на відповідно слабці нозі. А якщо виграє Рома лігу в нас Європи, та це Ліга Європи, то Темі Абрахам отримує 5 скіл мувс і ще плюс 1 до рейтингу. Тобто це буде шалена картка. Ну, дивіться саме, збирати чи ні. В принципі, виглядає непогано і не те, щоб дуже дорого. Далі,
В нас з'явилося нове СБЧ 8111 гравців серії А. І воно досить дороге, тому його задізлайкали. Але люди все одне будуть його збирати. Чому? Тому що всі хочуть спіймати тоців, а з цих паків тоці, вони, ну, більше вірогідності зловити, аніж з 82x10 апгрейд. Знову ж таки, люди не, ну, вони бачать, наприклад, тут 10 гравців 82+, тут 11 81+. Це коштує в нас 38 тисяч, це коштує 75 тисяч. І люди думають, що це за фігня, тут нас хочуть розвести, так, на фодер. Але це не зовсім так працює. Коли у вас є обмеження однієї ліги, то вірогідність зловити саме найкращу картку з цієї ліги, вона вища. Якщо ми говоримо про період тоців, так, а я думаю, що всі, хто зберуть цей пак, вони будуть його відкривати саме на тоці, то вірогідність зловити тоца з серії А, або коли вийде там наступна Бундесліга або Прем'єр-ліга, у вас буде безпосередньо вище, аніж зловити тоца в цьому пакетику. Саме тому і така ціна, я впевнений, люди його знову ж таки будуть збирати, тому що шанс зловити тоца, він всіх приваблює, особливо тих, такі, наприклад, як я, хто не спіймали тоті. І у нас оновилася рулетка на 90+, Prime, тоті або Food Birthday ікона. Коштує вона 330 тисяч монет, тобто це дешева збірка. І 68% лайків – це височезний, я б так сказав, відсоток, коли мова йде саме про рулетку. Потребує вона 88 рейтинг, 85, 83. Що в нас, відповідно, відбувається з рейтингом? Так, як я вже сказав, він полетів в космос. І я думаю, що він буде продовжувати набирати, тобто 82-й, я думаю, буде рости, 83-й вже там майже по 1.8-1.9к, я думаю, він може і до 3 дойти, 84-й, я думаю, на цьому тижні має бути 6к, 85-й вже 13,5 з 8,5 набрав, але я думаю, знову ж таки, він також може бути вищий, весь рейтинг полетів в космос. Тобто, ви не будете відкривати паки, і люди не відкривають паки, ніхто зараз не відкриває паки, тому що нащо, так? У нас нема промокоманди. І якщо ви не відкриваєте паки, звісно, суплаю гравців нема, а попит на них величезний, і наразі тільки субота, ну вже неділя, так, але в контексті контенту в нас субота. Тому я думаю, що рейтинг буде продовжувати набирати. І моя вам порада, не виконуйте, наприклад, СБЧ, яке не сьогодні не зникне, наприклад, ту саму ікону. Почекайте, можливо, і їй викатять нам щось більш цікаве. Можливо, я не знаю, але там тиждень у вас на те, щоб це виконати. Трошки почекайте. Також на сьогодні закінчується два цікавих СБЧ. Це 87+ World Cup of Fantasy Hero Player Pick. І якщо ви його хотіли виконати, зробіть обов'язково. Але, знову ж таки, моя порада. Ну, я б чекав, тому що це вже пік, який багато разів ми бачили, ми крутили. Можливо, сьогодні її випустять якесь оновлення. Можливо, вони додадуть титанів. Я не знаю. Можливо, вони піднімуть рейтинг. Можливо, вони нічого не зроблять. Так, але все одно ми очікуємо багато крутилок рулеток. І цей пік вже... Ну, напевно, ви по кілька разів зібрали, і я так само зробив. І 87+, а це вже цікаво, Mixed Campaigns Player Pick, це в нас один гравець, так, з минулих топових промо, і тут дуже гарно сип в цілому ком'юніті, я тут зловив особисто Роберто Фірміно, і для мене, як для вболівальника Ліверпуля, це дуже був приємний факт, я його обрав і, звісно, буду загравати в своєму складі, тому дивіться. Тобто, якщо ми з цих двох паків обираємо, я особисто обрав 87+ Campaign Player Pick. Стосовно апгрейдів Fantasy Food карточок, так, в нас Еден Азар іде до 92-го рейтингу, так, він з'явився ще раз на полі, і один асист в нього є. Тобто йому потрібна одна поява і один гол або один асист, і він взагалі може бути плюс 2 до 93-го рейтингу. Демаркос, дуже цікава картка, дуже цікава. Я грав на акаунті товариша, так, допоки з моїм акаунтом працювали, скажімо так, і ви бачили на стрімі, мені він дуже сподобався. Раджу, у ваші склади бюджетний біст, і він може отримати ще 2 апгрейди, оскільки в нас допоки Атлетік Більбао ще не програли матчі. І якщо він отримує максимальну кількість апгрейдів, там ще буде 3 трейти. Придивіться, ця картка і як інвестиція може досить непогано спрацювати. Ангеліньо в нас за 3
появи на полі вже отримав апгрейд, і можливо за два кліншити, так, він може отримати апгрейд. І Вімер в нас отримує ще плюс один за гол або асист. Також в нас, дивіться, така цікава інформація, це з приводу суплаю, з приводу того, куди ми взагалі рухаємось, так, це перехід же до зливів з EFC 2024, так, дивіться, кількість 88+, рейтингових карточок, які в нас були перед ТОЦом. І тут дуже цікава інформація. FIFA 16 це було 87, 17, 123, 18, 129, 19, 179, 20, 184, 21, 178. Тобто 3 роки, так, ми мали плюс-мінус однакову кількість карточок. А далі EA Sports вирішили, хлопці, we need your cash, come on. FIFA 22, 238, FIFA 23, 350. Ну, в півтора рази більше, аніж минулого року, коли минулого року було в півтора рази майже більше, ніж 21-ї FIFA. Ну, тобто, отакі в нас тенденції, але наразі в нас є багато чуток, і їх вже підтвердив навіть шериф, більш проте, він не те, що підтвердив, він їх запостив. І наразі, можливо, це все зміниться. Чому? На нас в EAFC очікує нова система трейдів. Вони її наразі тестують. Що це таке? Тобто, вони будуть щось на кшталт, хто грає там в NBA або в NHL від EA, такі самі бейджі, так? Тобто, в нас будуть нові трейти або унікальні трейти, і їх мета цих трейтів створити унікальні анімації, унікальність гравця і якісь унікальні властивості. Що він має на увазі? Тобто, які в нас трейти в розробці? Так, по-перше, це будуть якісь унікальні специфічні трейти, на кшталт, наприклад, Team Spirit він пише, так? Тобто, це командний дух. І за рахунок цього він може надавати буст задля стаміни вашої команди. Так? Також у нас будуть помітні, як він пише, переваги ігрового процесу та унікальні анімації. Я тут переклав, так, для того, щоб якщо ви з англійським не дуже, так, ви могли поставити на паузу це відео і прочитати. Якщо ви поставили на паузу, прочитали, вам це цікаво, підтримуйте, будь ласка, лайком, мені буде приємно. І тут же з'явилась більш така детальна інформація з приводу того, які в нас очікують трейти. Це буде дві категорії трейтів: базові і для ікон, тобто трейти, які тільки будуть властиві іконам. І вони розбиваються на сім різних категорій. Тобто, це в нас забиті голі, так, передачі, захист, дріблінг, фізика. Ну, я так розумію, голкіпінг це для воротаря, і специфічний фут, специфікал геймплей. Оце саме цікаве, так? Тобто щось, що дає унікальні переваги, унікальні анімації. І їй хочуть що зробити? Вони хочуть за рахунок цих трейтів виділяти гравців, і щоб це не призводило до необхідності, якраз давати величезний overall їм рейтинг. Так, те, про що ми тільки що з вами казали, коли аналізували, куди ми рухаємось. Тобто, EA хочуть гравців прокачувати саме за рахунок трейтів. І в принципі, вже навіть цієї FIFA ми бачимо, що ці трейти вони гарно працюють. Пригадайте тільки outside foot shot, так, ці L2 удари. Вони на початку FIFA взагалі у всіх летіли як скажені. Наразі вони вже летять більше в тих гравців, в кого є цей трейд, або тих самих чіпшот, так, перекидання голкіпера, це дійсно унікальна анімація. Також які специфічні трейди наразі в нас тестуються? Це капітан команди, він дає буст гравцям з низькою хімією. Тобто, маючи цей трейд, ви можете давати там 0 буде у вас плюс 1, 1, наприклад, плюс 2. На мою думку, це дуже крутезна штука. Тобто, ви можете нарешті лінкувати з цією не дуже гарною системою лінкування, яка в нас поточна є. Ви зможете залінкувати якихось цікавих гравців, які не представляють популярні ліги або нації. Гарет Бейл, наприклад, як варіант, так? Далі, зірка ліги, тобто він надає плюс 1 хімії до всіх гравців цієї ліги. Також шалений трейд. Далі у нас самотній вовк, так, він дає 2-3 буста, так, гравцям, які взагалі не мають жодного товариша по команді або по країні. Далі, командний дух.
Це ми вже обговорювали. Це щось на кшталт капітану команди. Так, всі отримує буст до стаміни. І суперсап, цікаво, гравець, який виходить на заміну, він буде отримувати повну хімію. Останній в нас флексибл. Так, це ну, універсальність. Так, гравець буде не буде отримувати мінусу за рахунок того, що він буде грати на різних позиціях. Ну, як на мене, це дуже прикольно. Особливо що стосується Team Spirit. Тобто, у нас багато трейтів, лідершіп, там щось таке, та Team Captain і таке інше. Але вони нічого не дають. Той самий Джордан Хендерсон, той самий Н'Голо Канте, наскільки я пам'ятаю, приходить так на спогади. І ці трейти, вони не працюють наразі. Якщо вони будуть давати бусти, всілякі різноманітні, то це буде дуже, на мою думку, дуже прикольно. Це дійсно зможе вирізняти деяких гравців і надавати перевагу. Нехай цей гравець буде трошки слабкішим так на футбольному полі, але він буде давати більше буста саме вашій команді. Ну, ПСЖ в нас оновили партнерство з EAFC 24. Це, якщо буде цікаво, то Мбапе залишиться Мбапе, а не буде якимось Мбакрвоппе. І останнє, це в нас є такі досить сильні, потужні чутки, що EAFC буде однією грою, і ви будете сплачувати кожен рік за те, щоб її оновити. Тобто це теж цікаво, як вони це хочуть реалізувати, чи буде це в Ultimate Team реалізовано, наприклад, у нас не буде кожного року нової команди, чи це стосується тільки базової версії гри, але це в нас Strong Rumors, так, Foodzone нам повідомляє, тож чекаємо на інформацію від шерифа. Ну що, друзі, на цьому ми будемо закінчувати, сподіваюсь, вам відео сподобалось, ви почули для себе нову якусь цікаву інформацію, якщо так, поставте лайк і побачимо з вами на стрімах та на нових відео. Все буде Україна, до зустрічі. Папа.